Розбудова пунктів пропуску – хороша новина. Питання харчування – чим годують наших дітей? Захист прав журналістів, посилили відповідальність у рамках великого будівництва. Підготовка приймальних відділень. 100 років народного єпископа. Ювілей Івана Маргітича. Також про рішення обранців в Ужгороді та Сваляві, про методи лікування коронавірусної інфекції, продовження карантину та від кого виграла Україна черговий позов та про головну новину тижня – блокування каналів та активів близьких до російського агресора. Дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».